Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Вітовському районі співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій гасили умовну лісову пожежу. На території загальноосвітньої школи номер 44 сьогодні посадили 52 дерева. В урочищі Балабанівка, що у Вітовському районі, рятувальники гасили умовну лісову пожежу. Навчання тривали разом з працівниками лісового господарства. За легендою навчань, співробітники лісного господарства під час об'їзду території побачили пожежу. Одразу повідомивши про це на гарячу лінію 101, за інструкцією спробували її локалізувати та погасити самостійно. Для цього є автомобіль УАЗ з 700-літровим баком для води. Чим цей автомобіль привабливий для працівників лісового господарства? Тим, що він може пройти по бездорожжю, в міждоряді, оперативно під'їхати і загасити возгорання або малу лісову пожежу. Прибули рятувальники – це бійці особового складу 5-ї державної пожежно-рятувальної частини. Було задіяно 3 одиниці техніки, 2 одиниці від 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та 1 одиниця від державного лісового господарства. Була задіяна основна спеціальна техніка, автоцистерни, для ліквідації можливих, ймовірних пожеж на території лісового господарства. Відпрацьовували різні ситуації, зокрема розповсюдження полум'я землею, а також за допомогою спеціальних стволів відпрацювали пожежу на верхньому рівні лісу. Підрозділи ДСНС та лісового господарства впорались на оцінку добре. Було спочатку локалізовано умовну пожежу, задіяно водяні стволи з цистерн 5-ї державної пожежно-рятувальної частини, а також задіяно спеціальну техніку державного лісового господарства, а саме автомобіль УАЗ з мотопомпою. В лісгоспі триває робота з попередження пожеж, говорить директор господарства Микола Гордієнко. Перед тим, як підвищується температура і піде масовий виїзд людей в ліси, і чому тут вибрано місто, тому що це приміські ліси, тут вже проведено багато заходів з попереджувальних заходів, це мінералізація смуг. Після того, як травичка там виросла, хвоя впала, вони всі передисковані, зроблений догляд за протипожежними розривами. Протипожежні розриви не тільки перешкоджають розповсюдження вогню, а й забезпечують під'їзд до місця пожежі для рятувальників. Сьогоднішню умовну пожежу загасили за 20 хвилин. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. 278 – за. Верховна Рада ухвалила законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проти були фракція «Опозиційний блок» і група «Відродження». За голосуванням біля парламенту стежили люди, які прийшли підтримати законопроект. Як його ухвалювали – далі у сюжеті наших колег з UA1. Сидюний хліба, подала б йому камінь. Так і з молебінню починається ранок біля Верховної Ради. До відкриття засідання півгодини на площі кілька сотень людей прийшли підтримати ухвалення закону про мову. У нас в Донецьку були більше шкіл російськомовних і так далі. Тобто у мене не було там вибору вчитись українською. Я хочу, щоб такий вибір був і щоб держава захищала українську мову в усіх регіонах. Із собою люди принесли саморобні плакати із закликами до депутатів прийти і проголосувати та прапори України. О 10-й спікер Верховної Ради Андрій Парубій відкриває засідання. На трибуну виходить один із авторів законопроекту – народний депутат Микола Княжицький. Ми справді знаходимося в історичному періоді. Немає держави, яка би будувалася, де би не було української мови. Немає держави, яка була би успішною, не прийнявши закон про мову. Поляки теж спілкувалися російською, німецькою в імперіях, сьогодні говорять польською. Балтійські країни відновили свої мови, успішно процвітають. Затвердження державної мови – це шлях до щасливого життя українців. На сьогоднішній ранок депутатам лишалося розглянути 17 правок до мовного закону. До другого читання їх подали понад 2000. Є й противники ухвалення документа. Мовний закон, який пропонують проголосувати сьогодні, розколює Україну, а не об'єднує. Він закладає міну сповільненої дії під і без того нестабільне українське суспільство.
Більш того, цей закон може ще більше поглибити прірву між різними частинами України. За 15 хвилин до 11-ї нардепи завершують розгляд правок. Об 11-й закон ухвалюють. 278 за. Рішення прийнято. Вітаю Україну. Вітаю всіх українців. А так, ухвалення мовного закону сприймають учасники акції на вулиці. На території Миколаївської загальноосвітньої школи номер 44 сьогодні висадили 52 дерева, 2 катальпи та 50 в'язів. Ініціатори – громадська організація «Крила». Запросили до висадки миколаївця Вадима Серцева, який саджає дерева в Миколаєві з 1998 року. Опа! Надо было не до конца бутылку разряжать, она у меня раскрылась раньше времени. Воды очень много налили. Ну ладно. Вот катальпа, которую мы сейчас сажали, это влаголюбивое дерево. Нужно при посадке. Ось катальпи, які ми тільки що саджали, це вологолюбні дерева. Потрібно при посадці поливати частіше, рази в 2-3, ніж в'язи. Ось в основному навесні і влітку викопую в'язи і саджаю. В основному в'язи. А вирощую на дачі всяке: катальпи, горіхи, каштани. Мої улюблені дерева, які я вирощую, катальпи. Швидко зростаюче дерево, красиво цвіте. Це дуже класний захід, мені сподобалось. Ми з моїми однокласниками висаджували дерева, ми посадили 4 дерева. Також я послухала, як правильно садити дерева. Ми допомагали дорослим і мені дуже сподобалось. Посадила свої в'язи на території школи родина Бруваків. Перше, напевно, і найголовніше, щоб не зламати дерево. Наблюдаємо, щоб воно добре росло, щоб ніхто не поламав. Ми з батьком садимо дерев'я. А навіщо? Щоб була краса, було свіже повітря, щоб ми його поривали. Потрібно його садити і поривати часто, щоб воно не згніло. Це благодійна, ну, для школи потрібно, щоб допомагати всім. В такому числі ми захотіли допомогти всім батькам, і щоб було гарно у школі. Вадиму Серцеву 89 років. За 21 рік висадив в місті 21 тисячу дерев. Веде спеціальний журнал, в якому фіксує висаджені саджанці. Такі журнали перший, другий закінчились. Цей журнал починає з 15-го року. І ось все тут записано. Де, що, количество, и, а здесь нарастающего, сколько и нарастающего в течение года. И так дальше, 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 дальше. Саджанці висадили біля школи та поблизу стадіону. Сьогодні для наших дітей відбулося дуже чудове свято, відбувся урок. І це не урок природознавства, це не урок біології, це урок людинознавства. Наші діти познайомились з дивовижною людиною. І я сподіваюся, що участь у цій акції заронить в душах наших дітей паростки доброти, людяності. Дуже добре, що ми зрушили з мертвої точки. Почали озеленювати нас, почали дбати про природу. Сподіваємося на краще. Сподіваємося, що будемо ще більше висаджувати дерев в нашій школі. І не тільки, в мікрорайоні. Світлана Кльозова, Євген Сержук, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 19:00. На все добре, до зустрічі.